активу бувшої Подовської сільської ради, а нині Подовського Старостинського округу, вітаємо вас з юбілеєм. Бажаємо вам міцного здоров'я, бадьорості духу, радості в серці, теплоти в душі, наснаги, реалізації планів та нових ідей. Нехай ваші ранки будуть чистими і ясними, дні успішними та результативними, а вечори теплими та затишними. Успіх нехай завжди буде на вашому боці, а будь-яка справа має позитивний результат. Всього вам найкращого! З нагоди 71-ї річниці Великої Перемоги та вшанування пам'яті наших земляків, які загинули або пропали безвісти у Великій Вітчизняній війні 1941-1945 років, оголошується відкритим. Дуже багато вже зроблено, а ще більше задумано і планується. І ніхто не сумнівається, що все вийде до цього енергійного і розумного керівника. Слово для привітання зі святом надається сільському голові Клуб-Лянець Світлані Анатоліївні. Шановні земляки, односельчани та гості села Подолу, щиро вітаю вас з нашим спільним святом, днем народження рідного села. Подолом 92 роки. Це невеликий термін, але в нашому житті, нашого села є багато яскравих старинок, якими ми можемо пишатися. Це свято є даниною пам'яті наших предків, котрі впродовж майже століття будували наше село та заповіли нам берегти і умножувати його добру славу. День села ми з вами... Сьогодні, в цей чудовий день, ми вітаємо всіх наших прекрасних землячок, матерів, дружин, бабусь, сестер, доньок та онучок. Зі святом весни і квітів, з Міжнародним жіночим днем 8 березня. Нехай весна живе у вашому серці щодня, за будь-якої погоди та при будь-якому настрою. Нехай кожен ваш день буде сонячним і радісним. Нехай довкола панують любов та гармонія, а на вашу честь розквітають квіти та звучить музика. Ми дякуємо їм і запрошуємо до слова. Слово надається сільському голові Клуб-Лянець Світлані Анатоліївні. Дорогі школярі, шановні вчителі, батьки, бабусі і дідусі, від усього серця вітаю вас з Днем Знань. Це всенародне свято приходить до нас разом з початком нового навчального року, коли перед дітьми знову гостинно відчиняє двері школи. Для когось навчальний рік, що починається, буде першим, для когось останнім чи черговим. Але день, який не відкривається, однаково хвилюючий і незабутній. Святковою атмосферою, барвами осені, квітів, свіжістю оновлених класів і, звичайно, закличним дзвоником. Нехай цей навчальний рік відкриває перед молоддю нові горизонти, пізнання себе і світу. Вчителів надихає успіхами вихованців, батьків – гордістю за своїх дітей. Дорогі односельчани, земляки та гості, від імені Подовської сільської ради і від себе особисто дозвольте привітати вас із 95-ї річницею заснування села Подови.
Дякую кожному з вас за всі добрі справи, наміри та починання, спрямовані на розвиток та благоустрій, покращення добробуту нашої громади. Від усієї душі зичу нашому селу динамічного розвитку і процвітання. Усім мешканцям бажаю міцного здоров'я, любові, достатку, сімейного тепла, щасливої долі і Божого благословення. Миру та розквіту нашому селу. Антонина, дозвольте привітати вас з днем народження, від щирого серця, чистої душі. Ми працювали в одне время почти разом. Багато зробили, я думаю, для села, в вашій особі. Так що удачі вам, успіхів на новому поприщі. Всього хорошого. Будьте здорові. Слово для привітання надається сільському голові Хлуплянець Світлані Анатоліївні. Шановні земляки, односельчани та гості, щиро вітаю вас з нашим спільним святом 40-річчя Подольської сільської ради. 40 років – невеликий термін, але в житті нашої громади є багато яскравих сторінок, якими ми можемо пишатися. Головний скарб сільської ради – його мешканці, прекрасні і працьовиті люди. А майбутнє? Майбутнє залежить від нашої з вами спільної роботи та турботи. Разом з вами ми зробимо все, аби наші села, наша рідна домівка була затишніша, комфортніша для всіх, впорядкована, квітуча та благополучна. Слово. Земляка. Світлана Анатоліївна, ми працювали ще багато років назад, і я добре її знаю як людину, добру, чутливу, відзивчиву. Я хочу побажати подавчанам, щоб ви працювали з нею довгі роки. І я думаю, що вона зможе зробити все можливе і неможливе для вашого покращення життя, добробуту. І я хочу її поздоровити з цим святом, і вас всіх подавчан, і всіх присутніх, і побажати найкращого. Здоров'я, благополуччя і мирного неба над головою. Щастя і добробуту. Урочистий мітинг з нагоди 73-ї річниці Великої Перемоги та вшанування пам'яті наших земляків, які загинули та пропали безвісти у Великій Вітчизняній війні 1941-1945 років оголошується відкритим. На нашому святі присутні діти, онуки, правнуки, рідних тих подавчан, які загинули або пропали безвісти в роки війни. Діти війни, мешканці, гості села, вчителі та вихованці навчально-виховного комплексу. Всі ми знову прийшли сьогодні до пам'ятника загиблим воїнам-односельчанам, щоб віддати їм шану, щоб згадати тих, хто приніс перемогу на своїх плечах. Слово для привітання надається
голові Ради ветеранів Сушко Валентини Афанасівні. Теплі слова наші гості багаті. Слово для привітання надається сільському голові Хлюплини Світлані Анатоліївні. Шановні випускники, вчителі, школяри, батьки, від щирого серця вітаю вас із святом останнього дзвоника. Шановні друзі, ось і прийшов той час, на який ви так всі довго чекали. Для вас пролунає останній дзвоник. Маличий він сповістить про те, що настала чудова пора літні канікули. Хочу побажати, щоб вони були незабутні, веселі та цікаві. Для випускників цей останній дзвоник буде трошки сумним, тому що він сповістить про розставання з дитинством і про те, що вже завтра настане доросле життя. Нехай світлою буде ваша дорога у самостійне життя, вистелена добрими справами, прогресивними ідеями та особистими перемогами. Хай поруч з вами завжди будуть вірні друзі, досвідчені колеги та мудрі наставники. Бажаю вам знайти свою життєву стежину, стати гідними громадянами нашої держави. Від сільської ради ми хочемо вам подарувати на згадку невеликі подаруночки. Будь ласка. Ти дерево. Найбільш тонка, найбільш складна праця, коли людина приходить до людини, бачить у її очах поклик про допомогу. Ця праця є вищою мірою людського духу. Саме ці рядки Василя Олександровича Сухомлинського хотілося б присвятити нашому сільському голові Хлуплянець Світлані Анатоліївні. Людині, яка, відстоявши безліч інших турбот і проблем, приходить завжди на допомогу школі. Завдяки наполегливості, діловитості Світлани Анатоліївни, ми маємо належні умови для навчання і виховання дітей. Хай Бог сторицею віддячить вам, Світлана Анатоліївна, за ваше розуміння, підтримку, добрі діла. Тож слово надаємо випускниці нашої школи, сільському голові Хлуплянець Світлані Анатоліївні. Серед степів село моє чудове, там на світанні запахи медові, теплом вітрів овіяні степи, і в цьому краї народились ми. Шановні мої односельчани, земляки, гості, з великою повагою до кожного із вас звертаюся в цей святковий день. Нам з вами випала доля святкувати 85-ту річницю від дня заснування нашої подільської школи. Школа в селі – це центр духовного життя, це святе місце гуманності, людяності, храм високої культури, людських почуттів. Школа робить багато. Вона пом'якшує людське серце, облагоражує душу. І я сподіваюся, що наша рідна школа ще довго буде жити, процвітати. Ми разом зустрінемо тут ще не один ювілей. Тут навчатимуться наші діти, наші онуки. І час від часу ми будемо повертатися сюди, до рідної школи,
до рідного села, адже кожна людина повинна завжди свято пам'ятати, звідки вона родом і де її коріння. А село і школа невід'ємні один від одного. Село живе, коли сміються діти, коли у жовтні пломініють квіти, коли пшениці засквічають поле, коли живе, радіє рідна школа. Нам пощастило з вами жити в чудовому селі зі славною історією. Творять історію люди. І головна заслуга в цьому ваша. Всі, хто працює на підприємствах, в полі, будує, ремонтує, прибирає, годує, вчить дітей, хто лікує нас і залучає до культурних цінностей, сьогоднішнє свято – це свято всіх тих, хто тут народився, хто виріс, хто приїхав колись сюди, щоб залишитися назавжди в селі з особливим подавським колоритом, традиціями і славною казацькою історією. За роки свого існування школа виховала безліч гідних учнів. Нехай і далі примножуються досягнення закладу в найважливішій справі українського суспільства – формуванню високоосвіченої, творчої, духовно багатої людини. Школі-ювіляру бажаємо процвітання, вчителям і учням успіхів, щастя, міцного здоров'я, щоб життя було світлим і радісним, як цей святковий день. Сільська рада, депутатський корпус і я особисто прикладаємо максимально зусиль для того, щоб і школа, і наше село нарешті стало на шлях розвитку, змінювалося, зростав економічний і культурний потенціал. Дуже приємно отримувати подарунки, але ще більше приємніше дарувати їх. Сьогодні нашому ювіляру ми будемо вручати подарунки. Так як Петро Володимирович вже сказав, і я хочу подякувати щиро Лана Подовому, фонду Калихаєва, Кубатку Петру Миколаївичу за допомогу, що вони допомогли нам придбати матеріали у спортивний зал. Також хочу виразити слова вдячності фермерському господарству «Віко», голова Возняк Віктор Вікторович, та фермерському господарству «Ніко», голова Кононенко Павло Миколаївич, який також... Світлана Анатоліївна, я вже знаю більше 10 років. І ще тоді вона займалася проблемами школи, займалася благодійністю, допомагала нам у розв'язанні багатьох практичних проблем. Ставши очільником сільської ради, Світлана Анатоліївна на перший план, на мій погляд, поставила питання шкільного життя. За роки її роботи на посаді сільського голови докорінно змінилася матеріальна база школи. Це завдяки їй ми побудували паркан, завдяки їй ми перекрили дах, завдяки їй ми встановили практично, не практично, а всі вікна в школі, всі двері нові построїли, ганок. От. І саме головне, що вона, Світлана Анатоліївна, допомогла нам своєю невтомною працею створити на базі нашого навчального закладу ясла-садок. І на сьогоднішній день діти, які виховуються в ньому, нічим не нуждаються. У зв'язку з її першим 55-річним ювілеєм, користуючись нагодою, хочу їй побажати міцного здоров'я, щастя, наснаги у вирішенні всіх питань уже не тільки нашого села, не тільки нашої школи, а всієї Новотроїцької громади. Зичу щастя, здоров'я, сімейного благополуччя.
Одещани, шановні мої земляки, гості. Віктор Вікторович, щось ми пишемо. Гості нашого села. Вже склалась добра традиція, що ми з вами зустрічаємось для того, щоб провести старий і зустріти новий рік. 2018 рік був дуже, ну, такий непростий для всього нашого народу. Тому і ми також переживали, були події, які були дуже для нас хвилюючі і переживаючі. Але все рівно ж він для нас дуже продуктивний, хороший рік. Ми дуже багато, я маю на увазі, наша Подарська сільська рада зробила в цьому році для свого села. Я думаю, ви також бачите ці зміни. І тому слово для привітання надається сільському голові Хлуплянець Світлані Анатоліївні. Доброго дня, шановні односельчани, земляки та гості нашого села. Прийміть найщиріші вітання з нагоди свята 94-ї річниці заснування села Подове. Вже стало доброю традицією нам з вами зустрічатися в жовтні місяці на святі села. Вітати наших ювілярів, вітати гарних господарів, які дбають про свої оселі та радують нас гарними квітами, сільгоспвиробників та підприємців, які допомагають у вирішенні питань з благоустрою та розвитку нашого села. Для привітання надається сільському голові Хлуплянець Світлані Анатоліївні. Дорогі школярі, випускники Подольської загальноосвітньої школи, шановні вчителі, батьки. З теплом сонячних травневих днів нерозривно пов'язане чудове шкільне свято останнього дзвоника. Завершення навчального року для наймолодших та учнів середніх класів знаменується не тільки гарними оцінками, а й початком улюблених канікул. Прийшла пора дітям, вчителям, батькам добре відпочити, набратися духовних і фізичних сил після наполегливої спільної праці на нелегкому шляху в країні знань. Нехай для всіх вас літній відпочинок буде радісним, безтурботним та цікавим, сповненим яскравих вражень та мандрівок. Традиційно хвилюючі почуття переповнюють наших випускників, які сьогодні прощаються зі школою та стартують у незвідане самостійне життя. Попереду великі перспективи практичної реалізації. Ми, звісно, розуміємо, зараз такий час, да, з коровами трошки напряженка, видать, мастіт, да, корови? Ну нічого, дівчата, молодці, хорошо ви справились. Гарно розминали, ми це теж оцінюємо. Тому всі вам даємо по 5 балів. Все, Льонечка, присаджуйся. Упав я вже. Так, шановні присутні, ну, по-перше, хочу сьогодні всім подякувати. Хто був на сцені, хто був за сценою, хто регулював звук, хто писав сценарій і переживав, і хто судив теж, ми теж волнували. Я хочу сказати, що победила, звісно, дружба. Однозначно. Ви всі молодці. Ви всі, у вас кожного своя така ізбірка, ми так сміяли, да, Валерій Олексійович? Ми сиділи, кажемо, вже челюсті мають, ми так сміялися з вас, молодці. Все було дуже хорошо. От. А саме головне, я хочу вам сказати, як це важливо на селі, щоб люди завжди знали, що можуть прийти, отримати хороший настрій,
що їх завжди їх зустрінуть усмішкою, веселі пісні, танці, що село живе. Це дуже важливо, це саме важне на сьогоднішній момент. Шановні, запам'ятайте, ніхто до нас не приїде, ніхто нас не буде веселити, ніхто нам не буде ніякі там ставити сценки, пісні співати. Ми самі повинні це хотіти, ми самі це повинні нести в народ. І тоді, повірте мені, пройде ще небагато часу, і цей зал буде заповнений, бо всі будуть іти сюди, як за ковтком свіжого повітря, як за ковтком чогось такого, що ну, дома вони не отримують цих чотирьох стінок. Зараз таке життя, якесь таке, будемо казати, ну, таке дуже жорстоко матеріальне, понімаєте? Всі щось цінності почали перераховуватися в гроші. Ну, я вас повіряю, це не саме важче. Саме важливо, я вам хочу побажати всім, це, звичайно, щоб у вас було всіх гарне здоров'я, у вас, у ваших рідних і близьких. Звичайно, щоб у вас було завжди душевне тепло. Це залежить також від вашого, від ваших близьких, від вас, яке ви дарите своїм близьким, а воно вертається до вас. Я хочу, щоб у вас завжди було завжди все гаразд в домі, щоб вам завжди хотілося йти на роботу, і ви це задоволенням робили і розуміли, що це ви робите не тільки там для себе, раді, для того, щоб отримати заробітну плату, а щоб у вас горіли глаза. Якщо це у вас буде, запам'ятайте, це відчують і ваші односельчани, і вони також сюди прийдуть і будуть разом з вами. От. А ще я хочу сказати, це четвертий тост. Я ще до нього не перейшла. Подякувати нашим мужчинам, що вони сьогодні так гарно нас вітали. Да. Ну, звичайно, Вадим Олексійович – професіонал. Такий голос, що це ну, одне задоволення його сьогодні було почути. Молодці наші хлопці, що підтягувалися до нього, що також нам дарили свої вітання. І взагалі, шановні чоловіки, хочемо завжди чути ваше плече, ваш локоть, вашу підтримку, ваше тепло, вашу увагу і вашу любов. Дай Бог вам також здоров'я, щоб ви нас сюди любили. Запам'ятайте, ми лучше всіх, лучших не буває. Давайте за нас і за чоловіків, бо ми того варті. Спасибо вам. Я поздравляю тебя с 55-летием. Жизнь тебе дала две цифры в этот день. 5 и 5. Это о многом говорит. О твоих достоинствах. Ты сильная, красивая. Ты в жизни достигла всех своих вершин. И дальше иди по этому пути. Я тебя от всей души поздравляю. И хочу сказать твоей фразой. Ты еще ничего не знаешь. Все у тебя впереди. Я тебе люблю. Доброго дня, шановні гості нашого свята. Доброго дня, люди наші дорогі. Сьогодні ми запросили вас на свято, присвячене Міжнародному жіночому дню 8 березня. Оцей весняний святковий день 8 березня хочеться побажати всім жінкам, нехай збудуться всі ваші заповітні мрії, нехай всі негаразди обійдуть вас стороною, нехай ваші душі відігріються теплом весняного сонця. Нехай вдома вас чекають тільки веселий настрій та посмішки близьких. Привіт землякам! Здравствуйте, на родной земле! Здравствуйте, раді вас! Добрий день всім присутнім! День дійсно сьогодні дуже добрий. Вся Україна, і особливо маленьке село Вітя, твоя батьківщина, маленьке Подаве, дуже тебе чекало, дуже хвилювало за тебе. Ми дуже раді, дитину тебе бачимо на нашій рідній землі. Рідний район, рідне село тебе чекає. І дуже раді за це. Ласкаво просимо додому.
гостей дорогих ми щиро вітаємо від серця до серця. Хай пісня летить любов'ю і ніжністю. Нелегкої години незламних полонених моряків підтримували наших побратимів, що у полоні були в Западні через агресію ворожих нам Росіїв. Тримались, браття, бо були ж вони одні. Ми впевнені, вам буде вдосталь сили. Ми монолітом стоїмо на їх шляху. Заради миру, спокою держави ми перед ворогом не знаємо страху. Повернемо. Ну що, всі разом крикнемо з поверненням? Давайте! Слава Україні! Героям слава! Ну все, пошли. Переведемо. Все, спасибо всім. Спасибо, дядько. Що, йти чи не йти? Доброго дня. Щиро вітаю Світлану Анатоліївну з днем народження, з ювілеєм. Дуже поважаю цю жінку, тому що вона насамперед завжди у всіх питаннях дбає про людей. Тому заслуговує на саме найкраще. І в цей ювілейний день я хочу побажати насамперед, щоб роки приносили лише тільки здоров'я, щастя, любові, краси та мудрості. З днем народження! Анатоліївна, і вам досталось, да? Ну, інструмент. А я? Ще замітати тут треба. Хіба, успіли. Є, як організатору, треба три інструменти. Так і є, лопата вже була. Це друге, ще щось буде третє сьогодні, Наташка, на карту. Зразу я між одновременно. Дай сюди трошки, ага, чуть-чуть сюди, Наташа, дай. Там земля буде сильно... Куда? На голову. Буде добувати ручки. Ручки до нас. А сильно темно делать? Чого? Ну, вон, бачи, яка голубенька там. Може трошки біле додав, Женя, чуть-чуть біле, щоб така була, знаєш, вона така. В білу додає. Я в білу синє додаю. А, ти в білу синє додаю. Урочистий мітинг з нагоди 74-ї річниці великої перемоги та вшанування пам'яті наших земляків, які загинули на фронтах Великої Вітчизняної війни 1941-1945 років оголошується відкритим. На нашому святі присутні діти
онуки, правнуки рідних тих подавчан, які загинули або пропали безвісти в роки війни. Діти війни, мешканці, гості села, вчителі та вихованці навчально-виховного комплексу. Всі ми знову прийшли сьогодні до пам'ятника загиблим воїнам-односельчанам, щоб віддати їм шану, щоб згадати тих, хто приніс перемогу на своїх плечах. Слово для привітання надається голові Ради ветеранів Сушко Валентини Апанасівні. Будемо знайомі ближче, так ви знали. Так, ну, ми раді вас вітати нас, на нашій подальській громаді. Дуже ми вам вдячні за вашу допомогу, що ви на нас так відкликнулися на наші прохання, на наші такі нагальні потреби, що допомогли нам в нашому відремонтованому будинку культури. Будь ласка, просимо вас зайти до нього. Депутат районної ради, директор школи Міщенко Юрій Герасимов. Це дівчата, у нас такі красиві. Дорогих гостей зустрічаю. Круглим пишним караваєм шанобливо хліб підносим. Уклонившись, низько просим. Любий гостю наш приймай, наш гостинний каравай. Дякую, дівчата. Такі гарні. Дякую. Просимо. Проходьте, Наталія Івановна, ну, ви ж попробуйте каравай, відщипніть нашого каравая, ну, подарського, який він солодкий в нас. На сотрудничество, на благополуччя. Добрий? Дуже смачний. Так. Проходьте, будь ласка. До речі, ще й пекарня була. Так, була в нас пекарня. Культура, це ж тут потекли, звісно, потолком у нас тут ще, звісно, велика проблема. Нам треба міняти це все, тому що, ну, падає воно. Після того затопу. Після затопу воно нас падає. І ось буквально декілька днів назад у нас отпало тут той кусок отпав. Хлопці приїхали, звісно, підділили, але сказали, він буде нас рушитися. Надо буде, ну, пізніше, ми трошки будемо щось думати, звісно, як вийде. Ну, а так у нас все проходить, і у нас і свята, у нас і Новий рік, і 8 березня, ще до сих пор вся атрибутика висить. От, і нас і ми обов'язково це нас, ну, і День Незалежності у нас, і Валентини, День села, у нас все, на всі свята проходять. Ну, він нам дуже потрібний, ми, звісно, будемо в культурі, тому дуже добре. Шановні односельчани, за доброю традицією ми з вами сьогодні зібралися в нашому залі провести 2019 та зустріти 2020 рік. Зустрічаючи Новий рік, ми з вдячністю згадуємо рік, який минув. Були в нього досягнення, перемоги, серйозні виклики часу і проблеми, вирішення яких зробило нас сильнішими і мудрішими. Дякую усім за розуміння, за працю, за активну участь у житті села, за віру, що ми разом зможемо багато чого досягти та ще більше зробити. Щиро вітаю вас всіх з новорічними святами. Тож нехай збудеться все за цього. Так, шановні наші гості, вам сподобались новорічні пригоди наших Діда Мороза і Снігурочки? Так, давайте їх поаплодуємо. І запросимо всіх наших учасників сюди, щоб ми їх могли ще раз побачити і їх нагородити за їхні старання, за їхні гарні костюми, участь і за те, що вони нам.
на електроенергію? Що, нормальний заклад? Економний? Ну, як економний? Ну, в будь-якому випадку, якщо нам треба на свята, і ми включаємо. Прекрасно. Бистро, швидко. І викручуємося. Да, якщо, наприклад, трошечки довше, навіть зимою холодно, щоб дітки не померзли на сині, нам шукати. Ви, може, за сутки десь там обов'язково? Ми на несколько часов. На несколько часов, даже, і воно все нормально все, да. Саме ж головне, отоплення в нас є. Закрили, от бачите, хто хоче, той знаходить. Хто хоче, той знаходить. Саме головне, у нас отоплення, да. Спасибі, спасибі. Так що? Дуже цінний матеріал. І в мене в планах теж, ми балакали, і в нас Соловйов Володимир Іванович, дай йому Бог здоров'я, за ентузіазм, за все. Ви подивіться, які безцінні, безцінні, який у нас є скарб. Це безцінний. Це життя нашого села від становлення до сьогоднішнього дня. Плюс роки Великої Вітчизняної війни. Плюс наші герої труда і герої війни. Все буквально. Це тільки начало. Подивіться, скільки на стендів. От, навіть в нас є такий, що береться спеціального цього архіва, де беруться спеціальні дозволи, і Соловйов наш Володимир Іванович туди попав, запити робив, і ми, у нас така інформація є, що немає такої інформації я в районі. От, ми хочемо зробити, собі хочемо зробити, дуже хочемо зробити собі, щоб у нас був, ну воно не книга, ну музеєм, отаким музеєм, отаким музеєм ми хочемо. Ми хочемо вже, якщо робити, то робити. Ну для цього теж трошки, зараз трошки треба час, і ми це зробимо. Даже я вже придумала, де. Ну трошки треба, тут чуть-чуть треба подождати. Я навіть вже придумала і продумала це. Оце у нас, да. Бібліотека у нас теж отаплюється. Да. Ну, в общем, оце так поки, да. Фонарі в нас теж трошки є. І ще в нас є не встановлених 24 ліхтарі. У нас є нових прийшли. От ми теж будемо їх ставити, а вже поставлено у нас їх майже 46, не майже, а 46, тому що, ну, я маю не тільки по території села, а в нас ще ми дали і на школу, ми дали і біля ФАПу, ну, тобто такі, ну, об'єкти такі, де біля ожидалки одної, ми ще хочемо ожидалочку тут при в'їзді поставити, одну, ви бачите, так спускаємося, да, да, часто стоять, нас вже там будемо, да, ожидалку ми вже заказали. Парадний. Добре, давайте, дівчатка, роботи. На тому рівні, ну, дуже приємно, дуже приємно. І з днем народження, тому що, знаєте, колись така приказка була, пана видно по халяві. От коли я побував у вашому населеному пункті, я побачив, наскільки там є хазяїна, в даному випадку хазяйка. Настільки у неї впорядковано, настільки вона молодець у своїй роботі. Тому я хочу привітати не тільки по роботі, а як чудову жінку, колегу, з днем народження. Світлана Анатоліївна, будьте щасливі. Заможні. Нехай ті справи, які ви сьогодні робите на користь нашої громаді, принесуть користь в особистому житті. А в особистому житті бажаю вам щасливої долі, жіночої і всього самого найкращого. З днем народження! Земляки, подавчани, прийміть найщиріші вітання з нагоди 96-ї річниці заснування села Подави. Вже стало доброю традицією нам з вами зустрічатися в жовтні місяці. І цього разу обставини склалися особливі. В світі винятком не стала і наша країна. І тому ми з вами сьогодні спілкуємось онлайн. Але я впевнена, що скоро все скінчиться, і ми з вами поспіваємо гарних пісень, згадаємо всі наші гарні здобутки та наші успіхи. Дорогі мої односельчани, з великою повагою до кожного з вас звертаюся у цей святковий день. Нам пощастило з вами жити в чудовому селі із славетною історією, творять історію люди. І головна заслуга в цьому – ваша.
привітати щиро свою колегу Світлану Анатоліївну з таким чудовим ювілеєм і побажати щастя вам, здоров'я, натхнення. Попереду у нас дуже багато справ. Але я думаю, що ми разом переможемо всі невдачі. Щастя вам та успіхів! З ювілеєм! Проказник, мы желаем вам, пусть будет счастье, море на.